У Нововолинську трапилась пожежа на території приватного домоволодіння. По прибуттю рятувальники виявили палаючий гараж. Займання оперативно ліквідували. На щастя, у пожежі ніхто не постраждав. Також рятувальники назвали ймовірну причину займання. О 9:33 вони вже локалізували пожежу і зазначили, що не допустили поширення вогню на будинок, що розташований поруч. Ще через 15 хвилин пожежа була ліквідована. За попередніми даними, саме коротке замикання електромережі стало причиною пожежі.